Задихнись, але заплати. У Чернівцях під стінами ОДА в рамках всеукраїнського протесту буковинці протестували, мітингували проти високих тарифів на комунальні послуги та здорожчання газу. В нашій студії вже присутній співорганізатор, координатор, учасник тарифного майдану Степан Терновецький. Пане Степане, добрий вечір, рада вас бачити. Добрий вечір. Звичайно, те, що відбувається в нас в країні, це ж не тільки в Чернівцях, в Чернівецькій області, ще й з деякими моментами протесту із перекриттям доріг в кількох селах. Ми про це поговоримо більш детальніше. Такі акції протесту, як ви зазначили так перед початком самої програми, відбуваються практично в більшості міст України. Я так розумію, що ви, як і ваші однодумці, інші мітингувальники проти тимчасової милостині, і ви це називаєте геноцидом народу, тому що, звичайно, витрати неспівмірні з доходами і це виживання українців. Тим не менш, у вас є вимоги, я прошу ці вимоги озвучити зараз в студії. Ну, я перед тим, як озвучити ці вимоги, вони є тут всі підготовлені, декілька слів скажу про те, що суспільство взагалі не має розуміння, як і коли, в який спосіб Фірташ забрав наші газові мережі. Хто йому посприяв цьому, ну, але законних підстав на то не було. Я згадаю, що 13 стаття Конституції чітко говорить про те, що надра, в тому числі газ, належать українським людям, звичайно. То чому сьогодні ці самі олігархи за допомогою таких структур, як НКРКП, НАК «Нафтогаз України», який фактично контролює видобуток газу українського і скриває той факт, наприклад, що у нас у Чернівецькій області є 15 скважин, а може і більше, фактично це є все приховано. Коли я офіційно зверталася до НАК «Нафтогаз України», він повідомив, що у нас 6 є свердловин газових, насправді їх є 15. Тут вже є, очевидно, тут є чим займатися правоохоронним органам. Йде мова і про нафтові скважини, які теж вони в тіні працюють. От, ми сьогодні на зустрічі з головою обласної ради ці всі питання піднімали і домовились про те, що буде створена робоча комісія. І ми будемо залучувати, звичайно, і правоохоронні органи, бо ну, фактично нас вже обкрадали багато років. Нас всі, буковинців, тому що не можна продавати газ, який наша власність є, в 10 разів завищувати ціни і здирати останні, забирати з дому, і погрози йдуть постійні, люди переживають, люди не можуть далі, не мають ніяких гарантій, як вони далі мають жити. І це до того вже довело до на сьогоднішній день, що вже дійшло до стану кипіння. І ми у своєму зверненні до президента України, до голови Верховної Ради, вже на сьогоднішній день ми вже не будемо звертатися до прем'єр-міністра, оскільки він керував і курував ці всі постанови НКРЄКП, які грубо суперечать Конституції України. Вони грубо порушують наші права українців. І ми вже будемо ставити питання про відставку. Про відставку Шмигаля, як такого, який тут головний режисер у цих корупційних схемах. Як можна, скільки в нас скважин качають газ, ми можемо забезпечити всіх і вся, не лише свою Буковину газом своїм. Від нас скривають, постійно приховують, віддали у користування олігархам. Ці олігархи заробляють мільярди. А тепер ці олігархи, як Коболєв пояснював минулого тижня, про те, що вони є головні спонсори, вони державі допомагають навіть ті самі субсидії виплачувати, за який кошт. Немає в нас можливості, да? Так вони в нас обдирають для того, щоб ділити субсидію. А субсидія – це є державні кошти, які відшкодовують тим же самим олігархам. Тобто ця корупційна схема була придумана ще при Кучмі, коли у нас починалися ці тарифи, коли по Януковичу, вже точно не пам'ятаю, але тобто нас обманюють і нас грабують вже не першу каденцію того останнього президента. Но зараз вже дійшло до точки кипіння. Далі вже так діяти не може, тому що Конституція для нас – це основний закон. От я на сьогоднішній день, скільки я спілкуюся, скільки я з нормальними, розумними людьми веду діалог, назвіть мені один закон, хоча б один закон, який би не суперечив Конституції України, який би досяг і зробив покращення для народу українського. Всі закони, які приймалися у Верховній Раді, чому вона називається Верховна Зрада, тому що вона зрада як народ України, так і суперечила Конституції України. Як можна дозволити те, що в Конституції сказано, що майно української держави належить українському народу, українським громадянам, воно прийшло у власність, нам дали папірці, дали нам ваучери, і ми сьогодні нічого не маємо. Взагалі в нас забрали те, що називається гордо український громадянин, так, української держави. Нас 92-го року на підставі закону Верховного Совєта СССР, який був у 91-му році прийнятий, почав діяти з 1 січня 92-го року, ми з вами стали фізичні особи. Хто такі фізичні особи? Це наші остарбайтери за межами України, які нам мають там права.
Ми тут є громадяни України, ми тут є газди. І ми мали би, відповідно до 5 статті Конституції, жити, діяти. Тому ми вимагаємо від влади на сьогоднішній день зупинити цю вакханалію від президента нашого, якщо він не мав часу, якщо він не має нормальних радників, які би йому доповіли, яка ситуація в країні. Це вже занадто, це вже, ну куди вже. Ми сьогодні до нього звертаємося і вимагаємо, я зараз зачитаю, з метою формування прозорих та справедливих тарифів до 1.3.2021 року прийняти закон України про єдину державну систему моніторингу, далі скорочено ЄДСМ, проект якого зареєстрований під номером 3359 від 17.04.2020 року. Терміново розпочати впровадження в дію ЄДСМ для забезпечення формування єдиного зведеного енергетичного балансу України. Чому не хочуть цей закон прийняти? Щоб зробити чітку, ясну картину, щоб ми всі знали, скільки у нас є скважин, скільки ті скважини видобувають газу, щоб всі люди знали, за що, кому і скільки маємо платити. Чому до нас доводять тарифи необґрунтовані економічно, ми не знаємо, звідки ця цифра взята. Просто тако з потолка, я хочу 7 гривень, хочу 6,99, нас ще на цю копійку дурять, думають, що ми ведемося на це. Але Шмигаль забув, що є ще ПДВ, яке сплачується, до речі, неодноразово. По декілька разів сплачують за один той вид товару ПДВ. Я вам скажу, як перший заступник голови Федерації роботодавців Чернівецької області і член Ради Федерації роботодавців України, проте на сьогоднішній день дуже ми стурбовані тим відношенням сьогодні влади до роботодавців. Як далі нам розвивати, тримати свій бізнес? Влада взагалі усунулася від 43-ї, виконання 43-ї статті Конституції. Абсолютно вони не дбають про розвиток бізнесу, про сприяння створенню нових робочих місць. Ну, на звідти, хоч одні покращення, які були в нас за останні роки для роботодавців, були створені. Який інвестор прийде до нас на Україну, коли такі умови створені? Всі наші роботодавці, вже велика кількість, їх припинили свою діяльність, працюють в Чехії, в Польщі. Відтік кадрів, з нами повністю погоджуюся, звичайно. Вони там сплачують податки, вони звідти завозять сюди продукцію, тому що енергія там, яку продає, до речі, Ахметов, вдвічі дешевша, ніж у нас. Чому до нас таке відношення? Ми що, в рабстві тут? Ми якби казав, що москалі заволоділи нашу державу, ми тут працюємо на них, а не в своїй країні. І в нас достатня кількість газу, електрики, щоб ми могли розвивати своє економічне становище, підприємство економічно, бути незалежними від інших країн. Чому нас постійно посилають до МВФ? Ну не нас, а цих наших чиновників, які з протягнутою рукою йдуть зичити в МВФ. Чому, до речі, 31 березня минулого року, в злочинний спосіб, ми вже говорили не раз про це, таємно вночі прийнятий закон про продаж української землі? Цей закон має бути скасований. І я не знаю, куди Європа дивиться, куди Америка дивиться. У них хоч один закон серед ночі приймався таємно від народу. Такого там бути не може. Але чия вимога була? Пригадайте, МВФ пообіцяв, дає нам не 5, а 8 мільярдів кредиту. Не дарує, а кредиту дає. І вони заберуть, звичайно, нашою українською землею, яка полита кров'ю. Багато поколінь проливало кров за нашу українську землю. І сьогодні ми бачимо, яка багата наша українська земля, наша Буковина. Скільки у нас корисних копалин, тут є і золото, і уран, і нафта, і газ, що завгодно. Ми могли б цю Україну підняти дуже швидко і зробити її потужною країною. Але не дають нам оці олігархи, які сьогодні призначили своїх керівників на посади, і вони для їхнього ж блага створюють отакі от комунальні тарифи, такий геноцид, де вижити просто простий громадянин не зможе. Ви зазначили, що ви виступаєте за доступні тарифи, тобто не 6,99, не 7, не вище само собою. Доступні тарифи повинні бути на рівні якому? Ви тут все підготували. Те, що стосується на сьогоднішній день тарифу 2 гривні, максимум 3. Ми вже чули про те, що вже і говорять навіть той самий заступник голови комітету Верховної Ради Кучеренко говорив. Доведена, обґрунтована ціна – це є 3 гривні. Так? Але ми хочемо, щоб нам довели, документально підтвердили, бо ця ціна далеко не 3 гривні, там є накрутки, тому що ці тарифи, які в нас встановлюються від потолка, ну, самі розумієте, що ціни у нас, до речі, я це теж згадував і писав на своїй сторінці в Facebook, там є моє звернення теж. Значить, то, що стосується 13-го року і вже часів каденції, ну, 18-й рік Порошенка, в 10 разів виросли тарифи на все. Ви ж забули пенсію підняти для наших бідних, нещасних пенсіонерів. І на рівні 50 доларів лишилася пенсія. Дайте нам нормально працювати, дайте нам стабільні ціни. Взагалі, будь-який президент, який
сьогодні не думає про те, як нарушити державне майно, а розпродує, знищує його. Так само, як зараз цей же Шмигаль дозволив продавати 17 підприємств «Укроборонпрому» під час війни. Поясніть, будь ласка, котрий президент держави дозволить таке, замість того, щоб розвивати нашу обороноздатність, у нас навіть за 6 років, це вже 7-й рік війни, ми не маємо свого патрульного заводу. То що ми можемо сказати, що керівник держави сьогодні дбає про безпеку нашої держави? От у нас є питання до Служби безпеки України, які дуже були стурбовані, що це ми піднімаємося, шановні. А ви ще не бачите, що сьогодні робиться у нас в державі? Служба безпеки в першу чергу повинна дбати і про забезпечення нормальної життєдіяльності нашого народу. А тут нам розтворюють геноцид, люди не мають можливості виживати. На 60% вже доведено минулого року статистикою за межею виживання, за межею бідності. Тому у нас є ще такі вимоги, про які я зараз вам зачитаю. Так, встановити за допомогою компаній, домогосподарств та компаній, що надають послуги теплопостачання населенню, максимальну граничну ціну на час внутрішнього видобутку на рівні 2, максимум 3 гривень з урахуванням ПДВ за 1000 кубів. Та це, ну, в принципі, за один куб, але за рахунку вже максимальну граничну ціну на електроенергію на рівні 1 гривні з урахуванням ПДВ за 1 кВт до моменту повного введення в дію ЄДСМ, тобто того закону, який сьогодні 3359 лежить у Комітеті Верховної Ради. Терміново ініціювати проведення аудиту та повернення у власність на баланс та управління державної компанії усі газотранспортні, газорозподільчі та електричні мережі, які наразі перебувають в користуванні приватних компаній, котрі в інтересах своїх власників, бенефіціарів, обирають споживачів. Четверте. Не пізніше 1.02.2021 року скасувати постанову Кабміну міністрів, Кабінету міністрів номер 1325 від 28.12.2020 року, яка підвищує вартість електроенергії для населення. Верховна Рада України відкликати законопроект номер 3613, зареєстрований 09.06.2020 року, який одягає на громадян України борговий зашморг. Негайно скасувати постанову НКРЕ № 15 від 06.01.2021 року. П'яте. У термін до 28.02.2021 перевірити ефективність управління газопостачанням, газотранспортними та газорозподільчими мережами, які знаходяться у користуванні та власності приватних структур у всіх регіонах України, перевірити законність отримання на та наявність всіх спецдозволів та ліцензій на видобуток та розробку надр в Україні. Шосте. Вимагаємо в найкоротший термін провести розслідування за попереднім 10-кратним підвищенням тарифів протягом 14-20 років і покарання винних за геноцид власного українського народу. Сьоме. Всі звіти, відповіді та рішення щодо виконання даних вимог надати народу України до 1 березня 2021 року через офіційні державні телеканали на офіційних сторінках Facebook, а також через інші засоби масової інформації. І останнє, восьме. У разі невиконання вище викладених умов залишаємо за собою право вимагати негайної відставки президента України, Кабінету міністрів України в повному складі та розпуск Верховної Ради. Ми сьогодні поспілкувалися з головою обласної ради нашої Чернівецької. До речі, він справив на нас приємне враження. І буквально ближчим часом, можливо, навіть завтра, ми домовилися про скликання всіх голів ОТГ області в зв'язку з дуже важливим питанням. Це повернення, не передача, а повернення наших газотранспортних мереж, які передані були в незаконний спосіб у користування ПАТ «Чернівцігаз» та інших газових облгазів. Мова йде про те, що держава повинна контролювати, а не монополіст. У нас антимонопольний комітет працює? Не працює. Нема жодної країни, де би підвищували на 200-300% раптово тарифи. Там піднімається на 5%, там вже народ виходить, бо не розуміє, звідки, чому і як. А тут просто-напросто такі шалені тарифи одночасно. Люди не мають під час цієї пандемії, COVID-19, у нас тут
проблема, забороняють працювати нашим роботодавцям-підприємцям, люди не мають звідки за що жити, і тут раптом ми вважаємо, і ми в своєму зверненні так само вимагаємо від президента відставки прем'єр-міністра, який показав свою недолугість, нездатність на сьогоднішній день керувати урядом держави. Хотів би два слова сказати по поводу керівника обласної державної адміністрації Осадчука Сергія Дмитровича. 11 січня я був в нього на зустрічі разом з 7 головами ОТГ, і ми до нього довели той факт, що люди терпіти не будуть. Люди будуть виходити, перекривати траси, будуть блокувати траси міжнародні. В кінці кінців це призведе до ще більшого хаосу на Буковині. Він відповів: ну, слухайте, якщо не можуть платити, то нехай не опалюють всі кімнати, хай в одній кімнаті гріються. Я точно кажу, коли згрівся в одній кімнаті, коли шпарата, нічого. Ну, це нормальна відповідь. Ми маємо стільки газу кругом, а нам геноцид створюють ці олігархи. Вибачте, так само він сказав, що те, що вони перекривають дорогу, це таке тимчасово. Походять і розійдуться. Кажуть, ну що, щоб у Хотині перекривали дорогу, що їм то дало? Тобто пасивність 100%. Сьогодні люди прийшли, наша громадськість Буковини прийшли коло обласної адміністрації. Хотіли почути його слово, особисто його думку, що він думає. Він проігнорував, він не вийшов, заступника післав замість себе, а з людьми поспілкуватися він не хотів. Обласна рада зустрілася з нами, і голова, і заступник. Тобто ми сподіваємося, маємо надію, що обласна рада таки піде на зустріч, як наші обранці, і з розумінням віднесуться до цієї проблеми. Цей геноцид треба зупиняти, дати можливість стабілізувати нормальну ціну, і тоді почне розвиватися економіка нашого краю. Вони вже скільки років, Чернівецька область – одна з останніх областей в Україні, статистика говорить. Треба це навести вже тут порядок. Пане Степане, власне, сьогодні ми прекрасно, знову ж таки, тут маю кілька зустрічних запитань, тому що насправді проблема у всіх одна, в незалежності від віку і так далі, тому що тарифи, направду, досить високі, і, чесно кажучи, в грудні я вперше, мабуть, за своє свідоме життя, скільки я оплачую комунальні послуги, отримала ось таку колосальну суму. Це шок отримала. Ну, чесно кажучи, так. І знаєте, не дарма в мережі там різні створюються меми і так далі, що перед тим, як отримати платіжку, то треба, мабуть, не знаю, молитву прочитати. Ну, це вже так, знаєте, досить саркастично, але насправді це і так. Тим не менше, наскільки є свідомими буковинці, тому що під ОДА більше сотні людей. Але я так розумію, що в таких випадках мало би бути набагато більше. Ну, принаймні, ми знаємо, що перекриваються і перекривали дороги, зокрема. Це в Берегометі, якщо не помиляюся, в Оршівцях, в Неполоківцях і так далі. З іншого боку, прекрасно розуміємо, що органи місцевого самоврядування, в принципі, вони не впливають на ціноутворення, тарифоутворення. Єдине, що вони можуть зробити, так, це звернутися до Кабміну, до президента України, написати звернення. І завтра, в принципі, сесія Чернівецької обласної ради, думаю, що якраз депутати таки це і зроблять. Але в такому разі, чи контактуєте ви з протестувальниками тарифного майдану, так, акції протестів з інших регіонів України? Чому б одразу не до Києва, не під стіни, тобто під стіни Кабінету міністрів, під Офіс президента, щоб одразу бачили, наскільки є радикальними, свідомими буковинці? Значить, доведу до вашого відома, можливо, ви ще не в курсі, але коло Верховної Ради сьогодні збирається профспілка підприємців, недержавна. Там є інші організації, які вийшли на сьогоднішній день спільно всі разом. Тобто аполітична наша акція протесту, тарифний майдан, без жодних політиків. Це наша така жорстка вимога, оскільки наші політики, ви бачите перемогу нашу, революція гідності, ми здобули перемогу, ми привели нових політиків до влади. А вони що зробили? Вони зрадили ідеї Майдану. Тому що ні корупцію, ніхто не займався боротьбою з корупцією, ні очищення влади ніякої не відбулося. Абсолютно. Ми лише побачили збільшення, розвиток корупційних схем у нас в Україні і зубожіння нашого населення. У нас перший керівник, очільник держави, це як нам повідомляє журнал Forbes, так? Третій олігарх в Україні став пан Порошенко. Ці офіційні дані, я, до речі, їх сьогодні ще рано висвітив на своїй сторінці Facebook. Вибачте, то, що стосується справжніх патріотів, президентів країн, які взагалі готові все свої віддати, послідну сорочку, щоб його народ жив краще, щоб народ його не бідував. Колись, ви пам'ятаєте історію, цар Миколай
Ніколи люди не голодували при ньому, правда? Він був православний християнин. І ніколи люди, які в нього були, рахувалися найметами чи рабами, хто б вони не були, але вони ніколи не годували, не голодували. Вони мали сім'ї, вони собі женилися, вони жили нормально, стабільно. Коли прийшла совєтська власть, комуністична партія, у нас геноцид почався, почали винищувати наш нарід мільйонами, знищувати, бо ми вже зайві роти. Тому на сьогоднішній день, я думаю, що коло Верховної Ради, сьогодні там тисячі людей зібралися з цілої України, це на сьогоднішній день не остання акція протесту, це і початок тарифного Майдану. Якщо президент, Верховна Рада не прислухається до наших вимог. Не почує вимог, так. А у нас там це є вимоги наші всеукраїнські, не лише наші буковинські, тому що я з ними тримаю контакти. І те, що стосується сьогодні відставки прем'єр-міністра, який вже довів свою недолугість, і інших структур, ну скажіть, будь ласка, НКРЕКП, його реорганізував пан Порошенко під себе. Так? Для чого? Для власного збагачення. НАК «Нафтогаз України» Коболєв. У нього кожного дня майже мільйон капає його на його рахунок. За рахунок цих кіпрських компаній, які він настворював, які продають український газ. Тому що є вже офіційні дані, Україна має достатньо свого газу і не розмитнювали минулого року газ за меж України. Розмитнювали лише електроенергію. Нас теж поставили в такі умови, а на атомну енергетику зупиняють у нас в Україні, так? А заставляють нас купляти російську енергію, збагачувати головного терориста Путіна. Це нормально? Я не розумію, де тут є нормальний підхід державницький. Тому я вважаю, що НКРЕКП, НАК «Нафтогаз України», вони мають бути взагалі ліквідовано. От пригадайте, у нас було раніше Міністерство енергетики, справлялося. Встановили чіткий тариф. Для чого нам оцих крохоборів, які сотні мільярдів крадуть, знищують економіку держави і створюють такий геноцид для українського суспільства? Для чого? Яке з них КПД? Ото, що вони мільярди, 90% відправляють в офшори, це ми вже чуємо багато років, і Служба безпеки цим не займається, ні Генпрокуратура, ніхто не відслідує. А чому ж наші керівники, президенти ховають свої статки, свої гроші за межами в офшорах? Тому що вони нечесно зароблені, правда? Я не ховаю нічого. У мене є пару тисяч, я їх тримаю в себе тут в Україні на рахунку. Бо я чесно живу, чесно працюю, сплачую податки. А у нас оці кіпрські компанії, до речі, у нас 50 компаній сьогодні пропонують людям послугу по продажу газу. Ну, є друге питання. Пояснити походження газу? Не пояснюють. Значить, друге, що стосується 400 компаній, які мають так, ліцензії, звичайно. Але, значить, 350 заморожено. Ліцензії придбані, це моя скважина. Але я заморозив. Чому? А для того, щоб у нас не було більше пропозицій газу. Ми штучно створюємо голод, газовий голод. Нам пояснюють, що нам треба закуповувати газ. Абсолютно не потрібно. Нам треба ці ліцензії забрати, це все треба передати в державу. Державний регулятор має контролювати всі стратегічні об'єкти, як обленерго, так і облгазу. По обленерго, ну ви в курсі, що у нас обленерго у 2012 році 45% за Януковича продано було Олександру Бабакову, віце-спікер Російської Думи з питань оборони. Тоді ще війни не було. За 75 мільйонів на той час, це було около 9 мільйонів доларів по курсу долара. Як в 17-му році, на третій рік війни, вже третій рік було порушено кримінальне провадження по незаконному продажу обленерго при великих зловживаннях під час продажу фондом держмайна. Я подав заяву 3 квітня 2014 року як радник голови обласної державної адміністрації з питань боротьби з корупцією. Було порушено по моїй заяві кримінальне провадження, однак тут його ніхто не розслідував. Як мені повідомив був заступник прокурора Ігор Мустеца, він, до речі, сьогодні заступник генпрокурора, має повноважень достатньо, щоб він поцікавився законністю продажу Чернівців обленерго. Він же мені тоді і сам повідомив про те, що скерували розслідування даного кримінального провадження Печерський райвідділ поліції міста Києва. Я кажу, до чого, що там вирішили похоронити? Та ні, ви розумієте, фонд держмайна знаходиться в Печерському районі. Але згідно кримінального кодексу, то розслідується по місцю скоєння злочину. Тут не треба щось вигадувати, тому що все передбачено чинним законодавством.
Та мені дивно склалося. Я так йому сказав, що вирішили похоронити. Ну, була вказівка з Генпрокуратури, і вони тут не мали права нічого далі розслідувати. 3 роки тягнулося, я звернення за зверненнями, я пишу і через Комітет Верховної Ради про дії корупції, Юрія Дерев'янка, який допомагав нам, буковинцям, вияснити цю ситуацію, як обленерго перейшло, на яких законних підставах. Ну, але в 17-му році я таки сам поїхав у Печерський райвідділ поліції, тому що згідно КПК мене повинні як заявника опитати, так, скласти протокол допиту, але вони про це не знають. Там все заглохло. А так, щоб ви розуміли, про що йде мова, нас ошукали на 153 мільйони доларів вартість обленерго. Фактично, понад 165 мільйонів доларів, але так, як на даний момент за 9 мільйонів продав був той самий вельми шановний Янукович, а це в 2012 році. А у 2017 році, на третій рік війни, вже за Порошенка, 55% акцій обленерго Чернівецького продають Бабакову за смішну ціну, за 1,3 мільйона. Тобто, ви розумієте, це згідно законодавства, от залишкова балансова вартість, фонд держмайна має продавати за ринковою вартістю державне майно. Ну ніколи не залишкову балансову вартість. Продають сьогодні державне майно, яке будували наші батьки, наші діди. Все, що у нас було, не прийшов там один там чиновник, там пару тих клерків, які там сижуть, їм дали державну владу. Вони те, що було нами збудовано, нашими батьками, вони вирішили тим розпорядитися, продати за безцінь, за копійки. А тим паче агресору, віце-спікер Російської Думи з питань оборони Олександру Бабакову, який сам голосував за анексію Криму у Російській Думі. Він напряму причетний до тероризму. І ми сьогодні в нього купляємо енергію. Ми створили в 2017 році, з моєї ініціативи, я збирав підписи депутатів обласної ради, і на сесії обласної ради була створена комісія в 2017 році про законність передачі Чернівціобленерго та Чернівецького облгазу, ПАТ «Чернівцігаз». Тричі комісія збиралася, засідала, проводила засідання. Я зверталася моя до керівництва держави. Як так сталося, що в 2017 році зникло кримінальне провадження по Чернівціобленерго? Просто зникло. Є офіційні документи, які мені надіслані. ГУНП України мені повідомило про те, що да, дійсно за Печерським райвідділом поліції рахується дане кримінальне провадження. Однак комісію розслідування його не виявили. Я звертаюся в прокуратуру України. Мені повідомляє теж з Києва прокуратура про те, що да, дійсно цілий ряд вказівок процесуального прокурора, які були надані слідчому, не виконані. А тому ми будемо притягати слідчого до відповідальності, адміністративної відповідальності. Я думаю, ну це капець, 170 гривень він, напевно, заплатить. Але так як я був в Печерському райвідділі і шукав того слідчого, і там мені повідомили, що його вже відкомендували, він вже в Генпрокуратурі працює. Це ще було за Луценка, за Порошенка. То тепер ви скажіть, будь ласка, 11 обленерго таким чином перейшло російському терористу Бабакову, і правоохоронні органи це закривають очі. Бо, напевно, була вказівка по вертикалі не чіпати цього терориста. То як же так? Ми самі фінансуємо тероризм, і ці терористи вбивають наших побратимів, наших хлопців, ми хоронимо їх. Це є злочин, це є національна зрада наших інтересів. Пане Степане, звичайно, я б хотіла, щоб ось те, що ви озвучили сьогодні, окрім вимог сьогоднішнього тарифного майдану, тому що це дуже серйозні речі, тут не просто має бути відповідна реакція з боку правоохоронних органів. Це, направду, мають понести кримінальну відповідальність. І, звичайно, хотіла, щоб принаймні, коли ми говоримо в період з 2014 року дотепер, щоб принаймні людям, коли ми говоримо не тільки про доступні тарифи, щоб, звичайно, людям відшкодувало. Хоча я дуже маю великі сумніви, чи відшкодують по тарифах. Принаймні, ми будемо відслідковувати надалі, як розгортатимуться події далі. Я вам дякую, що ви змогли сьогодні прийти до нас в гості, до нас в цю студію. І, звичайно, щоб якомога більше буковинців не просто послухали, а почули те, що ви говорите. Я сподіваюся, що ми ще зустрінемося надалі. Тому що, звичайно, треба стежити за тим, чи буде відповідна реакція з боку правоохоронних органів. І, звичайно, чи почує офіційний Київ, зокрема, не тільки вас, як протестувальників, але й практично всіх українців. Тому що у нас ситуація однакова. У нас сьогодні якраз була домовленість з головою обласної ради, що вони направлять до прокуратури, до ГУНП поліції свою
тезу, чому кримінальне провадження 17-го року по зловживаннях ПАТ «Чернівцігаз» не розслідується, і чому ситуація з кримінальним провадженням по «Обленерго» така сама, там і цілият, і по лісу, по гравію. Ніхто нічого не робить з боку правоохоронних. Головне, щоб це не загальмувалося надалі, тобто не зникло з поля зору. Ну, принаймні, я рада, що ми сьогодні це висвітлили в ефірі, і надалі ми це будемо висвітлювати. Звичайно, головне, якщо у вас буде така можливість, ми будемо регулярно зустрічатися в цій студії, аби ця тема, принаймні, як я вже значила, не зникла з поля зору. Пане Степане, дякую вам за сьогоднішню розмову і зустріч. Дякую, що були з нами. Побачимося і не перемикайте. Дякую вам.